В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку китайського коронавірусу не зафіксовано. Та людей у захисних масках і халатах одночасно можна зустріти в різних містах нашої держави. 23 лютого, зокрема, такі стояли на Європейській площі у Дніпрі. Вимагали захисту від вірусу – екзотичного, суто українського. Малочисельну акцію «Геть Аваковірус» приурочили до 6-ї річниці перебування Арсена Авакова на посаді міністра внутрішніх справ. П'ятеро активістів вважають, що голова МВС імовірно причетний до організації заворушень у Нових Санжарах, де блокували прибуття евакуйованих українців з Китаю та до низки інших подій з негативним шлейфом. Того ж дня подібні акції пройшли у Харкові, Одесі та Києві. У столиці під стінами Офісу президента зібралося більше сотні учасників. У Харкові – близько трьох десятків, у Дніпрі, нагадаю, п'ятеро. У нас формат акції «Геть Аваковірус», тому що ми пам'ятаємо події в Нових Санжарах. Дуже багато звинувачень йде до того, що це все організовано Аваковим. Це ми достеменно не знаємо, але ми точно знаємо, наприклад, що перед цими подіями на свободі слова Аваков, щоб зібрати політичні бали, вийшов розповідати про коронавірус і вивів з собою двох людей в хімічному захисту. І це до того ж сприяло цій істерії, яка почалась з коронавірусом, просто заради того, щоб він хайпанув на цій темі, підняв свої політичних балів.